Чи може податкова якось побачити ваші перекази з карти на карту та донарахувати податок? Чи є практика судів, де податкова стягувала податок з доходів фізичних осіб? Насправді, хочу вам в цьому ролику показати повністю все, що є на сьогодні, щоб ви розуміли, що є просто міф, а де треба справді бути акуратним. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш на ролику. В єдиному державному реєстрі судових рішень з 2017 року є 10114 судових справ, які стосуються сплати податку на дохід фізичних осіб. Це означає, що податкова комусь донарахувала цей податок, конкретна людина, яка була не згідна з цим нарахуванням, подала в суд і спорила з податковою по цьому питанні по незаконності нарахування податку на дохід. Не буду вас обманювати, я не перечитав всі 10114 справ, але готуючись до ролика, переглянув орієнтовно 150 кейсів, шукаючи для вас інформацію, чи дійсно є випадки, коли податкова бачить переказ з карти на карту, і цього більш ніж достатньо, щоб зробити певні висновки і зрозуміти певні тенденції. Побачив, по суті, я наступне. Напевно, процентів 90 справ – це просто стягнення податку на дохід з податкових агентів, тобто коли підприємство нараховувало зарплату чи дивіденди і не заплатило податок як податковий агент, і після цього податкова зверталася в суд та штрафувала за це підприємство. Такі справи насправді нам не дуже цікаві, бо в більшості підприємства зловживають своїми правами та не платять податки, а от інші 10% справ абсолютно різні, стосуються утримання податку на дохід від оренди, річного декларування, а також прощення анульованих і списаних кредитів. Зараз всі ці найцікавіші справи я вам покажу та прокоментую. Всі справи, про які я розказую, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Залишу для вас лінки на перше джерело, щоб ви в разі потреби змогли їх прочитати та попрацювати з ними самостійно, впевнений, комусь буде корисно. Почнемо з першого кейсу, коли особа продавала офіційно від свого імені нерухомість, просто як фізична особа, без жодної реєстрації бізнесу, підприємства і так далі. Продажі нерухомості робилися повністю офіційно, з офіційними оплатами і, звичайно, що з реєстрацією в державному реєстрі, тобто власники отримували нове право власності. З 2009 по 2015 рік було продано 69 квартир. Податкова вважала, що діяльність є системною і сплата податку від продажі 5% є недостатньою, і податкова сказала, що така фізична особа має бути зареєстрована як підприємець і, більше того, платити ПДВ. І кінцеве рішення суду у цій справі ухвалене у 2018 році саме Верховним судом. Фізична особа просто купувала земельні ділянки, будувала невеличкі будиночки, де оформляла все як квартири і продавала. Всі угоди, само собою, податкова чітко бачить в реєстрі нерухомого майна і бачить, що ці продажі були здійснені і зареєстровані. При продажі нерухомості, само собою, робилася експертна оцінка квартир і нотаріус як податковий агент утримував 5% податку на дохід з фізичної особи продавця. Найцікавіше, насправді, в цьому судовому рішенні не так розмір податку, який пропонували доплатити податківці. Цікаво, як суд пише про систематичність діяльності та продаж. Цитую суд. Враховуючи той факт, що будівництво об'єктів нерухомого майна здійснювалося із залученням коштів спільної сумісної власності подружжя, а його відчуження вчинено позивачем в один день, а також беручи до уваги відсутність доказів, які надали податківцями, що позивачем неодноразово продаються інші об'єкти нерухомого майна протягом спірного періоду, на переконання суду у межах даних правовідносин операції з продажем майна позивачем не можна однозначно кваліфікувати ці дії як підприємницька діяльність. Суд чітко пише, що у наведеному контексті податківцями не надано суду доказів використання позивачем прийомів і методів, притаманних для підприємницької діяльності, такі, наприклад, як реклама, і які би вказували на намір позивача отримувати дохід від продажу збудованих житлових будівель. Суд, по-перше, скасував донарахування податківцями ПДВ та сказав, що їх дії були неправомірні, а також він сказав, що таку діяльність не можна вважати системною та підприємницькою. Перед тим, як перейти далі до наступних судових справ, які будуть ще цікавіші, хочу вам нагадати, що 11 вересня стартує мій курс ПРРО 3.0.
В межах курсу пройде аж 6 вебінарів по 2 години, де я буквально за руку вас проведу по кожному питанні фіскалізації та все детально поясню таким чином, щоб у вас бізнес був на 100% готовий до фіскалізації та касових апаратів, а також обліку товарів з 1 жовтня. Забронювати місце можна в описі до відео. Ще сьогодні у нас діє останній день знижки, а далі ціна курсу збільшиться на 30%, тому поспішіть забронювати місце для себе та для свого бізнесу за більш вигідною ціною. Якщо курс вам не сподобається, обіцяю повернути кошти. Інше судове рішення стосується списання кредиту банком. Банк списав фізичній особі кредит у розмірі 547 тисяч гривень, про що відправив повідомлення податковій, а також повідомлення цій особі, який списав кредит, і пише, що згідно статті 164.2.17 Податкового кодексу України, сума податкового боргу, яка списується, оподатковується. Податкова, звичайно, що дізналася від банку про списаний кредит, і фізична особа не подала декларацію про те, що хоче заплатити податок. Тому податкова донарахувала податок на дохід фізичної особи, суд задовільнив позов податкової і зобов'язав сплатити податок. В цьому кейсі ми, по суті, розуміємо декілька висновків. По-перше, банк повідомив податкову про прощений кредит. По-друге, з прощених кредитів мусимо платити податок як з додаткового блага. Третій кейс в нас досить цікавий. ФОП підписав договір оренди нерухомого майна за 1 гривню у фізичної особи. Знаю, що у вас таких договорів багато. Само собою, ми розуміємо, що там, напевно, платилося кешом ту ціну, яку потрібно було, і податково вирішило розібратися з цією ситуацією. Ми з вами знаємо, що ФОП є податковим агентом, і оскільки підписав договір оренди, то мав би утримувати податок з доходів фізичної особи, але податку там би сильно багато не було, оскільки номінальна ціна оренди в договорі була встановлена 1 гривня. Податки вийшло би зовсім мало, пару копійок. Податківці вирішили піти трішки далі і сказали, що треба було платити податок з тої суми, яка визначена місцевою радою як мінімальна сума оренди. А там була, очевидно, значно більша ціна. І майже кожна місцева рада приймає мінімальну ціну оренди квадратного метру. Так от, податково взяла ту ціну, перерахувала по рішенні міської ради і з цього попросила сплатити податок у ФОПа як у податкового агента, тобто податок на дохід фізичної особи. ФОП, звичайно, викрутився дуже гарно і сказав, що це договір був підписаний, яким був намір брати в оренду, але по факту оренда не платилася, в оренду нічого не взялося, і податкова не надала доказів того, що оренда дійсно платилася. А оскільки нема доказів, не було сплати, то й відповідно суд сказав, що доказів оплати від податкової не надійшло, тому, по суті, податку немає з чого стягувати. ФОП тут гарно викрутився, але спроба в податкової теж була непогана. Знаю, що вас цікавить питання, чи можна за несплату податків отримати кримінальну відповідальність. У нас дійсно є стаття 212 Кримінального кодексу, яка передбачає кримінальну відповідальність за несплату податків. У 2023 році треба не сплатити податків на суму мінімум 4 мільйони 26 тисяч гривень, щоб до вас були такі претензії. Наголошую, що це не оборот у вас має бути 4 мільйони, а саме несплачених податків має бути на таку суму. Якщо рахувати податок на дохід з фізичної особи 18%, то має бути мінімум 22,5 мільйони гривень обороту, щоб не сплатити податок 4 мільйони, і тоді можуть на вас відкрити справу за статтею 212 Кримінального кодексу. Тому це майте на увазі. Так, я розумію, що ви, напевно, чекали судові рішення, де буде видно, як податково бере виписку з банку фізичної особи. По цій виписці з банку бачить різні платежі і донараховує штраф у розмірі 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Проте, на щастя, на сьогоднішній момент податкового фактично інструменту робити цього немає. Нагадаю, що у нас був закон про податкову амністію, в якому в прикінцевих положеннях було вказано, що з моменту прийняття закону про податкову амністію Кабінету міністрів дається 9 місяців, щоб розробити нові проекти законів, які будуть посилювати контроль за доходами фізичних осіб. На момент зйомки відео вже пройшло майже 2 роки, з моменту, коли ця норма почала діяти і працювати, і Кабінет міністрів, звичайно, що нічого не зробив. Тому, так, формально платити податок за переказ з карти на карту, ви вже давно знаєте по моїх інших відео, треба. На практиці контролювати податкова це, майже не може. Звичайно, буде також доброю ідеєю на податковій перевірці зайвий раз ФОПу, по-перше, не декларувати доходи з карти фізичної особи, по-друге, не показувати виписку з карти фізичної особи, а також пам'ятати, що якщо є наказ на перевірку, то він саме має бути призначений на ФОПа, і якщо він призначений на ФОПа, то показуємо рахунки ФОПа, і не показуємо рахунки фізичної особи добровільно податківцям, тому що, звичайно, якщо ви добровільно їм передасте виписку фізичної особи, то вони це використають на свою користь проти вас.
З іншого боку, треба пам'ятати і те, що в електронному кабінеті платника податків у податкової вже давно є відомості і облікуються рахунки не тільки ФОПа, але й звичайних фізичних осіб, хоча, знову ж таки, далеко не всі. Але цей інструмент рано чи пізно буде покращений і податкова його почне використовувати під час перевірок. Обов'язково також і нагадаю про угоду CRS, про автоматичний обмін податковою інформацією. У найближчі роки вона буде дуже активно використовуватися податківцям, вони будуть мати інформацію про стан банківських рахунків українців за кордоном і намагатися стягувати по цих доходах, якщо вони не оподатковані, податки. А найближчу практику застосування цієї угоди ми вже побачимо у 2024 році. Не варто забувати і про внутрішньоукраїнський фінансовий моніторинг, який постійно питає походження коштів, блокує картки і має повноваження передавати інформацію до контролюючих органів, в тому числі і до податкової, і на це треба звертати увагу і бажано не допускати блокування карток, ну як мінімум по тих правилах, які я вам постійно розказую у своїх попередніх роликах. Але тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу переходити на моє наступне відео. Воно вже трішки давно знято, але я там розповів вам про те, як податківці стягнули податок на дохід з фізичної особи через те, що дізналися інформацію від Нової пошти про продажі, які здійснював підприємець без реєстрації. Впевнений, відео буде корисне. Побачимось в наступному ролику.